В одній з камер Тернопільського музею політв'язнів 15 хлопців та дівчат виготовляють окопні свічки. Це один із етапів акції «Доба», під час якої молодь 24 години проведе в камерах музею. Складові до окопних свічок готує комендант акції Андрій Пушкар. Ми зараз ріжемо картон на такі полоски для заготовки на окопні свічки. Тобто цей картон ми потім будемо забивати, закладати в консервні банки. І крім того картону, ще будуть такі полосочки, це гніт буде, і будемо потім заливати, може сьогодні, але сьогодні хіба так, заляємо трошки, бо це набагато більше часу займає, випари парафіну, який не бажано дихати ним. Окопну свічку робить Вікторія Рик. Дівчина на акцію приїхала зі Львова. Це доволі цікаво. У мене є вдома одна окопна свічка, яку мені подарували по таємній пошті також на таборі. І мені було цікаво завжди, як вона робиться, яким принципом. Я надіюся, що колись спробую заливати це воском. Але загалом це круто, розуміти, що ти зараз зробиш якусь працю і потім ці свічки будуть горіти там. Ти робиш якийсь маленький, але вклад. Наповнені картоном банки Андрій Пушкар заповнює розтопленим парафіном. Каже, окопні свічки планують передати бійцям на передову. Ще один із етапів акції – мовчанка. Кожен учасник доби годину перебуває в окремій камері колишнього слідчого ізолятора КДБ. Це зробив 20-річний хмельничанин на псевдо Хмельницький. Тісно, тут холодно, тут мокро. Є над чим задуматись справді, оскільки я розумію, що зараз на мені теплий одяг, на мені зараз добрі речі у діті, а раніше ж сюди могли помістити просто голяка. І як тут раніше сиділи політв'язні, я навіть уявити не можу. Але вийшов звідси зовсім іншою людиною. Організаторка доби Лілія Гринчишин розповіла, акцію проводять до Дня пам'яті героїв Крут. Пам'ять героїв Крут – це дуже важлива історична подія, і її важливо зараз, як ніколи, згадувати, тому що там загинуло багато молодих людей, так само, як це відбувається зараз. У нас традиційно проводиться сама екскурсія по цьому музею. Тут є багато цікавих експонатів і багато цікавих історій. Ми переглядаємо, у нас є гутірки, де ми саме говоримо про події минулого, беремо якихось постатей, як, наприклад, цього року Чорноволи брали і його історію полону. Також у нас є перегляд фільму. Це фільм зазвичай або «Крути» 1918, або який стосується військового стану в Україні. В нас обмежене харчування, тобто харчуємося ми чітко за програмою, два рази на день – це обід і вечеря. У нас немає якогось солодкого. У нас немає якихось добавок, м'яса. Це такий невеличкий піст для вшановування пам'яті всіх загиблих за Україну. Акцію «Доба в Тернополі» організовують з 2004 року, каже Лілія Гринчишин. Тарас Бурак, Андрій Прокопів, Суспільне новини, Тернопіль.